У Новий рік дві буковинки позбавили життя своїх малюків. Вона постійно кричала, обзивала мене і казала, що це не його дитина, це чужа. Я все розбивала, взяла таку дитину за ноги і головою. Що одною рукою? Обом матерям загрожує довічне ув'язнення. Вогонь у різдвяному містечку. Під час ліквідації пожежі в будиночку було виявлено тіло людини. За словами сусідів по ярмарку, внаслідок пожежі загинула жінка з Косова Івано-Франківської області. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії. Поради експертів, як поводитися за кермом, аби не потрапити в автокатастрофу. Пристегнуться однозначно, не пить за рулем, тому що, скоріше всього, це більше всього, чаще всього приводить дійсно к аварії, тому що ти розслабляєшся. Вітаю, це програма «Місце злочину» та я її ведуча Марина Черней. Про резонансні кримінальні події січня 2016-го, які ви могли пропустити, за мить в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Жорстоке вбивство немовлят. У Новий рік дві матері-буковинки позбавили життя своїх дітей. Трагічні випадки сталися 1 січня у Кельменецькому та Герцаївському районах. Правоохоронці за фактами злочинів розпочали кримінальні провадження. Більше про матері-вбивство розповість Олександр Докіян. Одне вбивство відбулося на Кельменеччині. У селі Іванківцях молода матір нанесла кухонним ножем поранення 5-літній доньці та 11-місячному синові. Опісля травмувала і себе. Трагедія сталася у той час, коли її чоловік зі старшою дочкою вийшли з дому. Упродовж останніх 6 років ця жінка страждала на психічні розлади, повідомляють полісмени. Ця жінка, яка доставлена, 29-річна, вона на протязі біля 6 років хворіє на психічне захворювання. В неї виник приступ черговий на фоні психічного захворювання, в результаті чого вона столовим ножем завдала ножового поранення в область черевної порожнини 9-місячному сину. Отримані немовлям тілесні ушкодження були несумісні з життям. Сама жінка та її старша донька потрапила до реанімації районної лікарні. Після одужання жительці Іванківців поліцейські оголосять підозру і оберуть запобіжний захід. Досудове розслідування триває. За вчинення даного кримінального правопорушення передбачено покарання у вигляді вплоть до довічного ув'язнення. А ввечері 1 січня у селі Остриці знайшли мертвою 9-місячну дитину. Як з'ясували слідчі, смерть немовляти настала внаслідок утоплення у відрі з водою. У скоєнні зізналася 24-річна мати дитини, яка на момент вбивства перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Я сказала, що це не його дитина, я не гуляла. Прикинь, це розновилася. Вона постійно кричала, обзивала мене і казала, що це не його дитина, це чужа. Я все розбирувала, взяла таку дитину за ноги і головою. Що одною рукою? Жительку Остриці затримали та помістили у СІЗО. Досудове розслідування триває. Якщо вину буковинки доведуть, їй також загрожує довічне ув'язнення. 1 січня відзначилося ще й братовбивством. Трагедія сталася у Чернівцях на вулиці Хотинській. Двоє чоловіків посварилися через те, що один із них, мовляв, зловживав спиртним. При цьому кривдник сам перебував у стані алкогольного сп'яніння. Під час, скажімо, такого виховання, як на його думку, сталася суперечка, в результаті якої він наніс декілька ударів руками в область голови брата, від чого й настала смерть. Закрита черепно-мозкова травма з забоєм речовини головного мозку стала причиною смерті 34-річного чернівчанина. Слідчі оголосили про підозру його молодшому брату, 31-річному чоловікові, а суд обрав для нього міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває, підозрюваному загрожує ув'язнення строком до 10 років. Загадкова смерть. Напередодні закриття різдвяного містечка на Соборній площі сталася трагедія. У ніч на 16 січня там спалахнув ярмарковий будиночок. Згодом у ньому знайшли тіло жінки. Як кажуть люди, це продавчиня з Косова, яка торгувала виробами з шерсті. Очевидці розповіли журналістам Чернівецького променя, що передувало цій смерті. Павло Монахов спробував відтворити останні години життя загиблої. Повідомлення про пожежу надійшло на спецлінію 101 у понеділок о 2:18 ночі. Вже за 2 хвилини, так як там поруч знаходиться пожежно-рятувальний підрозділ, на місце події прибули рятувальники. Вони
швидко локалізували пожежу, в результаті чого дерев'яний будиночок був врятований. Під час ліквідації пожежі в будиночку було виявлено тіло людини. За словами сусідів по ярмарку, внаслідок пожежі загинула жінка з Косова Івано-Франківської області. Вона з дочкою постійно добували. Хороша жінка була, така весела постійно. Жінка торгувала виробами з вовни у другому зліва будиночку. Ось він на відео, яке ми зняли 5 січня. А такий вигляд ця ядка має зараз. Востаннє жінку бачили в неділю ввечері, коли продавці закривали свої торгові місця. Це було 10-та десь. 10-та. То тут на площі вже майже нікого не було. Ліцеїст Михайло в той час повертався з дня народження друга. Гуляли тут по Соборній площі. І бачили, що жінка п'яна. Там його знайома, мого друга, каже, допоможіть їй на маршрутку сісти. Бо вона п'яна, вона не може йти. Сусідка по будиночку Віра Васильівна додає. Ми хотіли допомогти, щоб не було ніяких неприємностей, тому і роздвенько позакривали все це, ключики поклали в сумочку, і хлопчик ще довів. Це, до речі, я казала, що бери, проведи, бо вона десь не впала або не замерзла. Ми взяли її за руку і вели на маршрутку. Вона була така п'яна. Вони там теж ключі пали, ну ми все її віддали, позвели на маршрутку і пішли далі гуляти. І він провів її до тролейбуса, посадив тролейбус, а далі то лиш Богу відомо, як то було. Саме на цій зупинці люди востаннє бачили загиблу. Розповідають, у неї залишилася старша донька, яка живе у Києві, і молодша, яка навчається у 9 класі в Косові. Дочка вчора їй якраз поїхала додому, бо в школу сьогодні довго були виходити. А вона лишилася сама. Люди бачили, що жінка таки поїхала на громадському транспорті. Тож те, як вона знову опинилася на Соборній площі, пояснюють так. Вона, видно, ночі повернула сюди, приїхала сюди назад, там закрити будку чи не знаю що. Водій маршрутки, походу, її назад привіз. На місці події працювала слідчо-оперативна група, але поки жодних офіційних версій від правоохоронців немає. Триває перевірка. Інформація теж внесена до єдиного обліку Шевченківського відділення поліції і проводиться, з'ясовують всі обставини, які там відбулися. Ще одна смерть сталася минулого тижня на вулиці Сторожинецькій. У квартирі у власному ліжку від травм, несумісних з життям, померла 33-річна чернівчанка. На її тілі було безліч синців. За попередньою експертизою, причиною смерті є тяжкі тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми з забоєм головного мозку. В даний час проводиться досудове розслідування, перевіряється обставини отримання нею даних тілесних ушкоджень і також визначено коло осіб, які також перевіряються на причетність до вчинення кримінального правопорушення. У столиці Буковини пограбували двох лівійців. Наразі полісмени розшукують зломисників. Відомо, що двоє громадян Лівії прибули до Чернівців, аби придбати автомобіль за оголошенням з інтернету. Кажуть, зустрітися з продавцем домовилися на вулиці Лукавецькій. Коли приїхали на обумовлене місце, на них напали троє невідомих осіб, застосували насильство та заволоділи їхніми коштами у сумі 3 тисячі доларів США та 2 тисячі гривень. У Чернівцях молодики поцупили церковний дзвін з вежі, що на території старовинного храму. Пропажу помітив настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці, що на Калічанці, отець Ростислав, 17 січня. Полісмени оперативно впіймали зломисників. Це двоє чернівчан 1997 року народження, які вже неодноразово попадали в поле зору правоохоронних органів. Полісмени кажуть, на 50-кілограмовому мідному дзвоні хлопці хотіли заробити. Даний дзвін, як воно не банально звучить, вони виклали для того, щоб виходити цінний метал, розпилити його і здати на металобрухт. Зловмисникам загрожує ув'язнення строком від 3 до 6 років. Наразі триває слідство. Кафе на Пруті, що згоріло вщент, постріли на кордоні, загиблі пішоходи та поради від експертів, як водіям уникнути аварії. Про все це просто зараз. Збіг обставин чи навмисний підпал. У Чернівцях експерти ламають голову, як посеред сніжної зими вночі загорілися дві окремі споруди кафе на міському пляжі. Це випадкова прикрість чи хтось допоміг? На місці події побував Павло Монахов.
На міському пляжі, де влітку так полюбляють відпочивати чернівчани, зараз пахне димком. Щоправда, не від шашликів, а від кафе. Точніше, того, що від нього залишилося. Частина покрівлі, що вціліла, хитається на вітрі. Влітку під нею відпочивальники ховалися від сонця. Тепер же тут згарище. Споруда згоріла у суботу вночі, але про пожежу власники повідомили рятувальників по обіді 16 січня. Так як пожежа була самоліквідована, то пожежно-рятувальний підрозділ на місце події не викликалися. За інформацією, на пожежі внаслідок вогню знищено внутрішнє облаштування бару. Крім навісу, постраждало і приміщення кафе площею 164 квадратних метри. Цю будівлю приватний підприємець орендував у міста. Вона розташована на достатній відстані від цього майданчика, тож версія перекидання вогню мало ймовірна. На місці події працював інспектор ДСНС та представники слідчо-оперативної групи Національної поліції. За попередньою версією, причиною пожежі є підпал. За даним фактом, розпочати кримінальне провадження передбачене частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне знищення або пошкодження майна. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років. Загалом на міському пляжі вогонь знищив 3 об'єкти, один з яких комунальної власності, 2 приватної. Те, що ж насправді було причиною пожежі – умисний підпал чи недбалість власників, з'ясовують фахівці. Нічні переслідування, постріли, ящики цигарок і неймовірні виправдання. На Буковині прикордонники впіймали чоловіка, який хотів підзаробити контрабандою. Як це було, розповість Павло Монахов. Ось там, за півкілометра, українсько-румунський кордон. Через нього місцевий мешканець вночі намагався перевезти 19 ящиків цигарок. Щоправда, коли впіймали, казав, що не його. За оперативною інформацією, яку отримали прикордонники, в районі українсько-румунського кордону ймовірна спроба контрабанди. У понеділок працівники відділу фальків патрулювали місцевість, і о 23:30 неподалік кордону вони помітили позашляховик. На законні вимоги прикордонного наряду зупинитися водій не відреагував, після чого прикордонний наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів вгору з автоматичної зброї. Місцевий житель намагався від'їхати, ймовірно, планував позбутися контрабандного товару, яким був заповнений його автомобіль. Та постріл зупинив ці наміри. Тож водія затримали. Під час огляду його транспортного засобу прикордонники знайшли майже 20 пакунків тютюнових виробів. Чітко пояснити свої дії, що він робив в темний час доби поблизу кордону, він не може, окрім якихось відговорок, що будь-ким хтось йому передзвонив, хтось його попросив забрати людей, незрозуміло яких. Такі виправдання – не рідкість, кажуть прикордонники. А справжня мета місцевих – підзаробити на різниці цін на сигарети. В Україні пачка цигарок будемо брати по мінімальним підрахункам 10 гривень, а в сусідній Румунії від 3 і вище євро. Втім, не бачити румунам дешевих українських цигарок, а затриманому – свого джипу. Наразі тривають заходи щодо встановлення причетності цього водія до протизаконної діяльності. Йому буде інкриміновано 185 стаття, а саме злісна непокора законним вимогам представників Державної прикордонної служби. Після перерахунку тютюнові вироби передадуть представникам фіскальної служби. Вони вирішать, що з ними робити далі. А щодо позашляховика? Ми будемо ініціювати, щоб даний транспортний засіб було вилучено та направлено на потреби в зону АТО. На Буковині співробітники СБУ піймали на хабарі начальника відділу одного з вищих навчальних закладів та його підлеглого. Нечесних на руку освітян затримали на гарячому у їхньому робочому кабінеті. Посадовці вимагали від студента, котрий отримує другу вищу освіту, хабар у розмірі понад 2000 гривень за успішну здачу залікової сесії. Розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 368.3 Кримінального кодексу України. Тепер хабарникам загрожує штраф від 150 до 400 неоподаткованих мінімумів. Санкції статті передбачають також громадські роботи або обмеження волі на строк до 2 років, чи позбавлення волі на такий же строк. А 15 січня розпочалося навчання у майбутніх патрульних поліцейських. Воно відбувається на базі тренінгового центру при головному управлінні Національної поліції в Чернівецькій області. Заняття проводяться щоденно. Триватимуть вони впродовж 8 тижнів. За цей час слухачі мають вивчити весь спектр дисциплін, які необхідні у поліцейській роботі. Уже у березні вони складуть присягу, після чого вийдуть на патрулювання наших вулиць.
Вихідними у селі Банилові Вижницького району водій легковика наїхав на пішохода та залишив потерпілого посеред вулиці. Від отриманих травм вижничанин помер у лікарні. Полісмени за декілька годин знайшли і автомобіль, і водія. Це житель того ж району. Зловмиснику загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі та до 3 років позбавлення прав водія. Наразі триває слідство. А водія, який збив пішохода у Тереблячому Глибоцького району, розшукують. Смертельна ДТП сталася в ніч з 20 на 21 січня. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Полісмени закликають буковинців допомогти розшукати винуватця ДТП. Аварія трапилася на дорозі, що з'єднує села Горбівці та Теребличе Глибоцького району об 11 вечора 20 січня. Легковик збив пішохода. 53-річний чоловік від отриманих травм помер одразу, а водій втік з місця пригоди. На даний час самого водія в правоохоронних органів немає. Тобто факт цей підтверджений. Це житель того ж села Теребличе. І загиблий житель села Тереблече. Керував він автомобілем марки ВАЗ. Полісмени кажуть, у них є підстави підозрювати у скоєнні ДТП саме цю особу, та затримати її поки що не вдалося. Дана особа відсутня за місцем проживання. Також встановлений, де автомобіль знаходиться, і зараз проводяться з ним слідчі дії з метою фіксування всіх слідів. Наразі триває досудове розслідування. Зловмиснику загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Правоохоронці закликають водіїв бути обачними на автошляхах та не порушувати правил дорожнього руху. Адже, згідно зі статистикою, кількість аварій щоденно зростає. Більшість і практика показує, і під час слідства становиться, що однією з умов, навірно, основною, це стан сп'яніння та перевищення швидкості. Уважність водія, там відволікання в дорожній умові, це менш ефективно відображається на дорожній транспорті, як саме швидкість і стан сп'яніння. Топ-поради від професійних водіїв. Як не стати жертвою дорожньо-транспортної пригоди, розповіли гонщиця Ірина Сікорська та автомеханік з 20-річним стажем Віталій Костенюк. Бути більш розслабленим за кермом, бо більш, якщо ти напружено тримаєшся за рулем, і ти можеш щось і не догледіти там, і дистанцію не соблюдати. Тормоза – це в першу чергу, щоб огні були сигнальні завжди в порядку перед виїздом. Ну і при сильному гололіді, то саме краще уникати не гальмувати так, що надавив на педаль і понесло тебе, а гальмувати такими, є такі, що зараз іномарки, більшість, що є АБС ці. Декотрих наших сучасних машин, там Лада, там ці Жигулі, то у них немає цих АБСів. Та краще тормозити ривками, плавно по педалі потихеньку нажимати і тримати завжди на передачі тормозити. Перед дистанцією там, або перед спуском, або що, постійно тримати її на передачі машину, завжди. Не спускати ніколи її на нейтральну, на понижену і потихеньку по тормозам. Не різко, не сразу там, з третьої на першу, або там такі сразу різкі передачі. І саме основне, я кажу, що їхати не напружено. Не напружено, бо це зараз дивиться добре за пішоходами, бо бувають такі випадки, що десь задивився там на сторону, той перед тобою стає, бо пішохода вже в послідній момент пускає. Ти десь задивився, бо щось не успів загальмувати, і виходить вже ДТП. І дивиться добре за пішоходами, бо декотрі, що люблять перебігати. Завжди наперед треба дивитися по, якби, думку брати того пішохода, що переходить перед тобою там за 100 метрів, за 200, чи він пробіжить, чи він на маршрутку опазує, чи він куди. Завжди в таких випадках себе соблюдати, наперед продумувати, щоб цього випадки не случалися. Ну, так же, як асфальт асфальтом, є брусчатки у нас тут, Нікітіна спуски, такі, то вони дуже слизькі. Дуже, і вони тяжко управляти машиною, там задній привод – це тяжеліше, передній привод – це більш зимою удобніше їздити. Бо бувають такі випадки, що може занести там або що, це в задньому приводі, це треба тримати на передачі і потихеньку притормажувати, такі ж плавно по тормозам потихеньку бити по педальки, тоді вона швидше стає.
плавніше, не йде в юз машина. Передній привод, якщо несе там або ще щось, то додати газу постійно, щоб воно її вирівнювало там в якихось таких випадках є, що може і скинути з дороги, і ближнього там. Вже, якщо бачу, не годен стати, то тоді вже по педальки легенько його обходити, шукати собі місце, де можна зупинитися, щоб когось не повредити, і людей, і самого, і других не побити. Колеса – це дуже строго насчет цього, да. Бо є зараз вся сезонка, є зимні, є літні, є цього. Це найкраще, що має бути зима, то має бути зима. Що літо, то має бути літо. Вся сезонка, вона, як би сказати, він півліта проїхав і весну, і осінь, там, а потім він переходить на зиму. Протектор стирається, стає шип менший, зацеплення з асфальтом, з льдом, там снігом зараз, так як зверху нальот. І покриття міняється, і він може просто в управлінні потерятися. На соревнованиях водитель, так как он за рулем, а сбоку штурман, который не управляет машиной, то водитель всегда должен, если происходит ситуация, брать удар на себя. То есть, получается, как бы его вина. В дороге, мне кажется, тоже такая же ситуация, нужно выбирать меньше из зол. Если уже происходит такая ситуация, то есть, может, легче, там, лучше ударить машину там, в столб или в дерево, чем, понятно, человека. Но то есть, смотря тоже с какой скоростью. Если ты хорошо летишь со скоростью, то лучше... Конечно, не тормозить сразу, не давить, чем полный тормоз, и с криком там, что будет, то будет. А лучше притормаживать хлопками и пониже передачу, и смотреть, где визуально, чтобы не вылететь где-то на тротуар, чтобы там, где люди, там, або видно, что поток машин там, або что-то. Ну, как-то вводить ее в сторону более такое, чтобы можно было чуть-чуть, может, хотя бы зацепить ее, ту машину, что впереди, но не полным ударом ее ударить, так, чтобы лучше стараться, да. Самое лучшее – это не гнать. Ну, в принципе, человек сам по себе, ну, как бы должен к таким ситуациям готовиться для начала, то есть тренироваться, пробовать где-то там, ну, где не может создать такие условия. Почему? Потому что если это произойдет, и ты не готов, никакой совет не поможет. Ну, резина, понятно, по погоде должна быть, дистанцию держать надо. Ну, если уже попали в такую ситуацию, допустим, уже занесло машину, то, естественно, что не тормозить, а в сторону заноса машину отправлять и поддать газу, чтобы выровнять ее. Вот. А так, ну, в принципе, говорю, надо пробовать самому тренироваться. И когда садитесь за руль машины, неважно, куда вы едете, близко или далеко, пристегнуться однозначно. Не пить за рулем, потому что, скорее всего, это больше всего, чаще всего приводит действительно к аварии, потому что ты расслабляешься. Не превышать скорость, потому что у нас, во-первых, в городе толком нет дорог, где можно ее сделать, поэтому все время что-то происходит. Ну и понятно, что и люди так же само, сколько происходит, выбегают, и не успеваешь просто среагировать. Ось так розпочався рік у кримінальному світі Буковини. Місце злочину триматиме вас в курсі всіх резонансних подій. Зустрінемося наступного тижня.